Издевайся. Если я так буду издеваться над ним достаточно долго, у него завтра утром будет болеть пресс. Правда? Да. Потому что он постоянно ждет, когда сильные обстрелы и что-то такое. Мы тоже постоянно ждем. Наш мозг устроен точно так же. Мозг постоянно ждет. Постоянно ждет і постоянно находится в напряжении. Суворі чоловіки уважно слухають цю тендітну жіночку і виконують те, що вона їм говорить. Тетяна Рожкова – психолог. Навколо неї мобілізовані, які у Полтаві проходять військову підготовку. Вона розповідає, із чим стикаються бійці на передовій, окрім ворога, і навчає справлятися із самим собою. Коли у вас в руках з'являється оружие, ножи, які будуть у кожного першого, вони у вас вже у половини є, я так розумію. Да? І коли рівень агресії зашкалює, есть опасность, что она пойдет не в ту сторону, в которую должна пойти. Да. Пойдите, побейте какое-нибудь дерево, грушу или кого-то, какого-то аватара, потом умойтесь, а потом возвращайтесь. Потому что вы опасны. Щоб не зламатися на війні, психолог радить неодмінно мати те, заради чого повертатися. Будь то робота, родина чи незавершена справа. Віталій із позивним «Майор» більше року пробув на передовій. Півтора місяці його протримали в полоні в Луганському СБУ. Зламані ребра, пробиті гвістками ноги, каже, знущалися ж свої ж українці. Там багато що з нашої, да, країни, з України. От, там багато таких людей, які п'ють. Колятся под этими действиями. Это ДНРовцы, ЛНРовцы, которыми руководят чисто офицерские, офицеры состава Российской Федерации с армии, регулярной армии. Это кадровики, которые обучают, ну и которые одновременно их и наказывают. Не зламатись, мне допомогло то, что у меня батько погиб в Чечне, и то, что я должен прийти домой, побачити своего сына, свою бабушку, своего брата. Те, що в мене залишилося. Тоді він був добровольцем. Зараз проходить підготовку як мобілізований. Каже, і місяця не відпочив після полону, як прийшла повістка. А ще він розповів, що вистояти на фронті допомогло спілкування із досвідченими воїнами-афганцями. Вони знають, що таке війна, тримаються вкупі і в мирному житті. Іван Петренко замолоду був в Афгані. Коли почалося на Сході, його досвід знадобився. Він – командир 16-го окремого мотопіхотного батальйону. Всі, хто там знаходиться, це патріоти. Ситуація там по-другому не дозволяє людині вистояти, тому що не завдяки, а як кажуть, вопреки. Люди там стоять без тої амуніції. Афганці кажуть, побратимство, згуртованість, набуті на війні, допомагають тепер у відстоюванні власних прав. Коли ми разом, тоді ми сила відстоюють свої права. Ті, що нам за втрачене наше здоров'я, що хлопці у нас до 50 років доходять, вони навіть не доживають, тому що то інсульт, а все воно пов'язано, інфаркт, інсульт, і все пов'язано, йде оттуда з Афганістану. Стояти спина до спини, відчувати підтримку товариша вчить і психолог. А ще каже, чоловіки, брати, сини, батьки в першу чергу потрібні своїм рідним. Від підтримки найближчих людей найбільше залежить те, як швидко вони адаптуються після війни. Так, це важко. Це не 18-річні хлопці, які прийшли просто служити строкову службу. То потрібно нашим рідним підтримувати хлопців, підтримувати, щоб вони точно знали, що їх вдома очікують, що там все добре, розмовляти з ними про будинні речі. Про те, що з вами відбулося сьогодні. Якщо люди, які лишилися тут в тилу, пригорнуть, полюблять, да, цього нового чоловіка, який повернувся, то все з ним буде добре і досить швидко. Щоб вони всі вірили в них, просто вірили. І коли їхній син або батько приїздить додому, просто дали відпочити. Просто дали відпочити. Все, більше нічого не треба. Що ж до психологічної підготовки, нею поки що займаються тільки волонтери. Про те, що готувати психологічно бійців слід перед відправкою на фронт, щоб знизити ймовірність посттравматичного синдрому, заговорили зовсім недавно.